Кохання без віку. Сьогодні Левко Дурко та його дружина Лідія розповідають про секрет міцних стосунків. 30 років разом. Мудрість. Угу. Левкова мудрість. Угу. І як мудрий чоловік зробити крок назад. Ніякі протести, обурення. Я можу собі сприймати якийсь вчинок. Та чому попри війну залишився в Україні? Ми так. Нікуди. Польський кордон поряд. В Польщі ми були багато разів, для дітей давали концерти в школах, і Перемишль, і Жешув. Дзень добрий, Левко Дурко, дічей бенджіш певач, бенджіш певач. І ми там щось трошки раніше, маю на увазі, до війни. І нас кличуть, і насилання різні, але ні. Сьогодні ви почуєте ексклюзивне інтерв'ю для ютуб-каналу Ростислав Продакшн від пари, у якої різниця у віці 30 років. Але, як бачимо, кохання не має віку, адже Левко та Аеліта живуть разом уже 30 років. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал та вмикайте дзвінок. Починаємо! За любов, за дружбу, за кохання, дружбу та любов! Кохання без віку. Друзі, в нас сьогодні фантастичні гості. Левко Дурко, легендарний український виконавець, зірка 90-х, сьогодні в ефірі. Ливий, значить, ти живеш, no problem. Це твоя дорога, якою ти йдеш, no problem. І також його дружина. Її звуть Лідія, а Еліта її псевдонім. 30 років вони разом. І на 30 років Лідія молодша від пана Левка. Вітаю вас в ефірі. Це ваше перше інтерв'ю таке разом буде? Ні. Ви знаєте, ми не тільки 30 разом в домі, в побуті, ми і 30 років на сцені. Дитячі літа, пора золота, мрії казкові і сни кольорові. На сцені також. Так. Але приємно вас бачити разом в ефірі, бо я дивився інтерв'ю з паном Левком, і вас поряд рідко бачу, тому приємно познайомитися. Перше запитання до пана Левка. Як вам вдалося, завоювати прихильність вашої другої дружини? Справа в тому, що це творіння рук Божих. Знаєте, буває, доля зводить людей у різних місцях, але сцена – це наше просто другий наш будинок, де ми робимо всі речі творчі і нетворчі. І так сталося, що Ліда володіє багатьма дуже даними від природи, які мені потрібні були надзвичайно в 90-х роках, тому що я задумав бути на сцені не сам, а мати такий образ дівчини, яка робила то чи то по задуму театральному. І так сталося, що відразу, з першого погляду, я зрозумів, що краще, ніж Ліда, я вже не знайду. Ви побачились на сцені, так? Перше знайомство, як відбулося? Так, перше наше знайомство було саме на сцені. Я приймала участь в фестивалі співочому пісенному «Світ папороті». Левко був в журі, на той час він приїхав з Америки. Він був зовсім не схожий на сіробуденних хлопців, які ходили по Україні. Він був такий достатньо імпозантний чоловік, з кульчиком в вусі, з рудим волоссям. Весь такий американізований. Mm-hmm. Власне, я ще тоді не думала і навіть не сподівалася, що він буде моїм чоловіком. У нас було суто тільки творчі стосунки. А потім вже почала приглядатися, бо зацікавив мене як чоловік. Mm-hmm. Скільки часу ви, не знаю, там були друзями, потім у вас були стосунки до вашого весілля? Три роки. Три роки ми суто працювали. Так. Лідія, розкажіть ще більше про себе. Звідки ви, чим ви займалися, на кого ви навчалися? Я стріянка. На той час, як і Левко, до речі. На той час я працювала в цирку повітряним гімнастом. Але так як я народилася в співочій родині, в мене співала бабуся в хорі солістом, в мене співав дідусь, мама.
я не могла не співати. І зрозуміло, що я намагалася стати на сцену як солістка. Мені дуже цього хотілося, я до цього прагнула з дитинства, бо я бачила себе виключно на сцені як співачка. І, власне, що Левко десь, напевно, побачив в мені ті намагання і почав мене трошечки доліплювати. Бо я була зовсім, знаєте, таке зелене дитя, а Левко почав мене формувати як творчу одиницю. Так. Кохання без віку. Це у вас перший шлюб з Левком? Розкажіть про це. І я знаю, що у вас є спільна донька, так? Як її звуть, чим вона займається. Наскільки мені відомо, вона не пішла по вашим стопам. Так, донечка. Донечка у нас художник, вона любить малювати. Чи вона співає? Так, вона співоча. Вона закінчила музичну школу, але по наших стопах не пішла. Ну, я надіюся, що внучка якраз піде по наших стопах, бо вона якраз прагне до сцени, до співу і все повторює за дідусиком і за бабцею. Так, і це ваш перший шлюб? Ні, в Левка, я друга дружина. Так, а у вас? В мене було теж намагання щось там таке створити, але справжній і такий міцний шлюб – це з Левком. Ті намагання, які були до Левка, це було не намагання. Так, це було не намагання. У нас тема кохання без віку, так? Як вам, не знаю, старший чоловік, молодша дружина, чи є різниці? Чи відчувається ця розбіжність, чи взагалі немає кордонів? Як вам сказати, чомусь мені здається, що вже років 10 в сім'ї старша я. Так, то правда. З Левком дуже легко спілкуватися, він дуже веселий чоловік, з ним не сумно зовсім і ніколи не було сумно. Чи це було 10 років, чи це було 20 років тому. Найбільше, що мені подобається в моєму чоловіку, це, напевно, повага до жінки. Напевно, цю повагу привила мама. І я дуже вдячна мамі Левка, яка так навчила сина поважати жінок. І немає різниці, скільки років жінці, чи це жінка похилого віку, чи це дівчинка. От, власне, що за 30 років я від свого чоловіка не чула жодного поганого слова, і образливого слова, яке би мене десь зачепило, ранило. Так що я йому за це дуже вдячна. Пане Левко, тепер до вас запитання. Які переваги мати молодшу дружину? Переваги? Так, які переваги молодшу дружину? Він просто не знає, як це буде зі старшою. Ви розумієте, я вчинив дуже-дуже мудро. Тому що створення матеріалу музичного – це моя преамбула завжди була, і театрального дійства, тому що ми не просто пісні, ми ще робимо театр для дітей, для дорослих. Моя бабця, зашиє ми сорочку, моя бабця, зварить мені обід. Ріс наш від 3 років мається на увазі, до 103. Ми для всіх писали і пишемо пісні, які є характеру повчально-розважального. Всюди є висновок, як треба жити в житті, але повчальний обов'язково, а розважальний – то тим більше. Ей, малина, малина, ось люди, варення навколо, малині ходять туди. Ей, малину, ми хочемо малину, червону, червону калину. Має бути настрій, тому є Левко Дурко і Аеліда. А я вам скажу, що найліпше, що я зробив, то віддав всі свої права, привілегії в хаті дружині. Вона рахує, вона варить, по-перше, я навіть не пхаю на кухню. Та як вона варить, можна здуріти, як смачно і як різноманітно. Вона дістала це у спадщину від бабці Парані і від мами Галі своєї. А фінанси я віддав, ну на що мені рахувати, помилятися в тих одиницях. Я пишу, я роблю продукт, музичний продукт. А все решта на її бідні плечі. Але від того мені не гірше, тому що я не вимогливий до життя.
Що, Лідуся, даш, як борщ зварить, мама ти мій, та ви б попробували того борщу. А голубці, я пісню про голубці написав, тому що вона такі робить голубці, знаєте що, з бульби, терта бульба, то таке смачне, то є делікатес. І всілякі інші, останнім часом італійські, як то всі називають ті слова? Лазаня. Вона то робить, Боже мій, сусіди бігають, замовляють. Це попри наші основні виступи у дитячому садку, до речі, що сьогодні було. Сьогодні два виступи у дитячому садку. Крім того, купа концертів на сьогоднішній нелегкий час для ЗСУ, збір коштів. Нас кличуть, свиснуть, Левко, будеш? Буду! Є! Пішли, гопа, гопа. Забавили, подарували настрій, подарували і військовим, які люблять трошки, щоб ми пожартували. Сьогодні треба дати той настрій, тому що ну, люди, знаєте, інформації багато нехорошої, важкої. Але треба сьогодні навчитися жити. Тим більше, коли в твоїх жилах тече українська, козацька кров, жартувати, не звертати ні на що увагу, ото є головне. Ну, а Ліда – це просто генератор ти всіх веселих штук. І от я з вами спілкуюся, знаєте, в мене навіть трошки і настрій поліпшився, бо дуже складні новини, щоденні новини, і ми в цьому інформаційному просторі, потік новин, і складні теми, гості. Війна, от понад 8 місяців вже повномасштабного вторгнення, чи змінила щось у вашому житті? З приводу ваших родичів, ваша донька, вона виїхала за кордон з внучкою, чи вирішила залишатися? Розкажіть про це. Ми тримаємося купи, як не знаю, як яке може. Знаєте, це таке болюче питання для мене, як для мами і бабці. Я намагалася виштовхати з нашої родини дитину і внучку. Так. У нас свати в Польщі, і дитина могла спокійно поїхати. І сказала, ні, я вас тут не залишу і не поїду. Я буду тут, я буду з вами стільки, скільки можу. Тим більше, що чоловік займається її волонтерством, і вона каже, я чоловіка не залишу, я буду тут з вами. Так що, отак. Ми так. Нікуди. Польський кордон поряд. В Польщі ми були багато разів, для дітей давали концерти в школах, і Перемишль, і Жешув. Дзін добрий, Левко, думки, дічей бенджі співач. І ми там щось трошки раніше, маю на увазі, до війни. І нас кличуть, і насилання різні, але ні. Нам тут добре, тому що ми переживаємо разом з людьми те, що треба раз, але пережити. Для того, щоб гартувалася і воля, серце, і думки, щоб все було тут. Як воно буде далі, одні Бозі відомо, але я кажу, ми не буду кричати, патріоти, не будемо так робити. Деякі, не хочу обмовляти, але деякі пристосувалися, і артисти, вони переживають, але вони, що там в голові, невідомо, тому що їм треба було перелицюватися. Співалося російською мовою, різне робилося до того на сцені, а тут раптом перелицювалося. Але не буду так гостро казати, просто вони перебудовують себе для майбутньої країни. І то правильно, то є час випробувань. Так. Так, сьогодні в нас така особиста тема в ефірі. Друзі, чекайте, буде ще продовження. Звичайно, вас, внуків, хочу запитати ще. От одна донька у вас спільна, є одна внучка, але у вас ще був перший шлюб, двоє дітей від першого шлюбу. Чи є у вас внуки ще? А як же? Ага. В Левчика є ще двоє внуків. Це і мої внуки. Сашко. Оце я хотів почути. Ага. Сашко Олександр, 27 років, він називає мене бабулею. Так, дуже молода бабуся. Так, дуже люблю, прекрасний хлопчик. І Владуся. Владислава. Ну, я її називаю Владуся. Владислава, вона в нас з 2007 року. Я хресна мама. Так, я хресна мама Левка внучки. Ось так. День народження було у Владислави 31 жовтня. Коли податковася народила, тоді моя Владислава. Вони теж живуть в Україні зараз, так? Так. Так, вони. Ні, Саша у нас італієць.
бо він ще зовсім маленьким виїхав. Розкажіть. І, власне, що зараз ми чекаємо на Сашу, він має приїхати до нас в гості. Правда, ми дуже переживаємо, намагаємося, щоб він не приїжджав, але він дуже скучає за нами. Ну, буде мати надію, що якось все стишиться і ми побачимо. Бо вже з Сашою не бачилися, напевне, рік не бачилися. Це він, чому він проживає в Італії? З дитинства самого чи як? Так. Він народжений у місті Стрию. Донька моя Зоряна, 77-го року народження, вона народила, і перший чоловік, однокласник, на жаль, відійшов у вічний, як то кажуть, помер. Ну, а Зоряна, ще Левка доця, це моя найкраща подруга. Так, і Зоряна виїхала в Італію. В 98 рік виїхала, а сина свого, нашого внука, лишила у Стрию. То він виховувався і ходив з нами на рибальство у Стрию. А потім вона сказала, все, не можу без малого, треба, щоб він опинився у Італії. Ну і перша дружина поїхала, як бабця, поїхала відвезти і там ся лишив. У нас дуже дружня родина, і на святвечір, щоб ви зрозуміли, нас 25-ро сідали за стіл. Тобто мені потрібно було наліпити, знаєте, скільки вареників і вушок, для того, щоб всі в родині пробували ті смаколики. Супер. І секрет міцних стосунків. 30 років разом. Знаю, який секрет. Мудрість. Левкова мудрість. Він вміє вчасно відчути мій настрій і як мудрий чоловік зробити крок назад. Я замовчав, ніякі протести, обурення. Я можу собі сприймати якийсь вчинок. Я дуже імпульсивна, я дуже енергічна. І Левко от відчуває, коли от я вже закипаю, і він так затихає, і мені потім його так шкода, стає, думаю, боже, мій коханий, я ж десь щось там перегнула трошки палку. Так що його мудрість робить наш шлюб таким міцним. Дуже цікаво було мені вас слухати сьогодні. Кохання без віку або кохання без кордонів. Ось така в нас тема. Сьогодні з нами був Левко Дурко і також його дружина Лідія, творчий псевдонім Аеліта. Аеліта, дякую за те, що ви радуєте нас, допомагаєте ЗСУ і продовжуйте радувати нас надалі. Можливо, декілька слів для наших глядачів ще, якщо хочете передати. Так, ну для глядачів в першу чергу це впевненості в собі, бо кожна людина, що тут є в Україні, ну має виховувати, заставляти себе, силу волі мати, бути впевненим. Впевненим все, що робиться, нехай краще чи гірше, але воно йде до перемоги. Обов'язково, треба вірити. Ну, а я, як жінка, напевно, всім побажаю справжнього кохання, бо кохання зігріє в холоді і, напевне, освітить в темряву. І наша пісня «За кохання, за любов, за дружбу, за кохання, дружбу та любов». Клас, дякую вам.